Одинадцятикласниця Олена Остапенко закінчила ліцей із золотою медаллю. Говорить, рада, що попри дистанційку вдалося досягнути такого результату. Свято останнього дзвоника наразі не на часі, говорить Олена. По-перше, в країні війна і зрозуміло, що ніяких грандіозних святкувань не повинно бути, тому що Збройні сили України нас сьогодні захищають, і мені здається, хлопцям було б не дуже приємно, якщо б ми там якось пишно це все відсвятковували. Данило після закінчення ліцею готуватиметься до національного мультипредметного тесту. Хлопець хоче стати військовим. Це моє покликання по життю. Він для мене, рік для мене був яскравий, наповнений багатьох емоцій, як хороших, так і поганих. Закінчення року – це є сумно, але це є нова дорога в нашому житті. Хотілося б святкування, але ми розуміємо, що зараз в країні війна і це не на часі. За словами вчительки математики та інформатики Алли Чадової, діти загартовані ковідом, війною та уроками онлайн. Втім, не вистачало живого спілкування. Якщо ми десь зустрічаємося зараз, буває так, на вулиці, там десь от якесь спілкування таке очне, так на хвилинку, на дві відбувається, то це просто неймовірні емоції, це як ми наче родичі. І, ну, видно, що вони також скучили за ліцеєм, за одне за одним. Через повномасштабну війну у ліцеї святкування відмінили, аби не наражати на небезпеку дітей. У нас зазвичай в мирний час проходило свято «Віват ліцеїсти», але ми ось у форматі такому дистанційно офлайн все-таки вручимо, частинами запрошуємо, це будуть грамоти і статуетки. Вперше за всю історію ліцею у нас 7 медалістів. 7 учнів 9 класу отримують свідоцтво з відзнакою про базову загальну середню освіту. Дійсно, діти відпрацювали. За словами начальниці департаменту освіти Миколаївської обласної військової адміністрації Алли Веліховської, школи самостійно визначають день завершення освітнього процесу. Деякі школи ще закінчують навчання. Дві школи, наприклад, Миколаївської області планують закінчити навчання до 1 липня. За словами Алли Веліховської, станом на 1 червня 2023 року більше 21 тисячі учнів перебувають за кордоном. Всі діти проатестовані та переведені до наступного класу. Документи про завершення школи діти будуть отримувати через свої посольства, точніше, через посольство України в тих країнах, в яких вони перебувають. Загалом в Миколаївській області навчаються 111 307 здобувачів освіти. У порівнянні з 2022 роком контингент учнів зменшився на 7 тисяч, говорить Алла Веліховська. Ніна Булах, Юлія Філімон, Євген Мінаков. Суспільне новини, Миколаїв.